Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в програмі «Відверта розмова» ми говоримо про зміни в законодавстві у частині активізації роботи з боржниками по виплаті аліментів на утримання дітей. В нашій студії Ірина Свистун, начальник головного територіального управління юстиції в Сумській області. Ірина Петрівна, я вас вітаю. Отже, з 6 лютого цього року в Україні набули чинності зміни до законодавства щодо виплати примусового стягнення аліментів. І ця тема надзвичайний резонанс в суспільстві викликала, і вже, мабуть, і реакція самих там боржників, да? Яку частку сьогодні із усіх виконавчих проваджень складає саме от частка стягнення аліментів за новими от цими правилами, які діють? Міністерство юстиції фактично весь час турбується, переймається захистом прав громадян. І маленькі громадяни не є виключенням. І тому сьогодні дійсно ми бачимо вже зміни в законодавстві, які спрямовані на покращення житлових умов, на покращення учбових умов наших маленьких громадян і на захист їхніх прав. І Міністерство юстиції сьогодні наряду із органами державної виконавчої служби спрямовує свою роботу на те, щоб можна було стягувати аліменти. Це виконавчі документи, які перебували весь час на виконанні, вони є такими особливими, тому що вони тривалий час перебувають на виконанні. Зрозуміло, що якщо аліменти стягуються до 18 років, то ці документи перебувають і 5, і 10, і 15 років, і навіть інколи 18 років. Тому цей процес тривалий, і вони передаються з одного року в інший. Інший рік переходять ці виконавчі провадження, але, як правило, вони є сталою кількістю. Десь по нашій області близько 15 тисяч щорічно перебувало цих виконавчих документів на виконанні. Це 30% від загальної кількості. Сьогодні ми спостерігаємо дещо тенденцію до їх трошки збільшення. Саме десь там тисяч на тисячу, на дві тисячі збільшується їх в зв'язку з тим, що сьогодні активніше стали використовувати своє право звернення до суду наші жінки-стягувачки, та в тому числі і чоловіки. І фактично за захистом інтересів звертаються до органів державної виконавчої служби. Коли раніше виконавчі документи просто лежали десь там на полиці до відповідного часу для того, щоб можна було їх звернути на примусове виконання, то зараз їх просто приносять, тому що розуміють, що цей закон діє. Ну, це певним чином такий сплеск довіри, да? А з 6 лютого цей закон, ці зміни, вони набули такої народної назви, чужих дітей не буває. І от наскільки дійсно зараз іде оцей процес, да? Що не залишається поза увагою всі ці виконавчі провадження, і, може, і жінки стали активнішими, а чоловіки, певно ж, стали більш відповідальніше ставитись до своїх дітей, да, і до їх утримання, вірніше. Так, дійсно, ці процеси зараз відбуваються, і ми бачимо, що в нас створені у області і штаби, і мобільні групи, і гаряча телефонна лінія довіри для того, щоб можна було проконсультуватися тим, хто має це наміри це зробити в будь-який час. Дуже багато звернень надходить від жінок відносно того, що яким чином можна стягнути з тої чи іншої категорії чоловіків документи, тобі що то він працює, то не працює, то виїжджає за кордон. Як краще це зробити? Яким чином звернутися за рішенням суду? Навіть нас телефонують, як краще виписати рішення суду, чи це в твердій грошовій сумі, чи це можливо попрохати суд, щоб це була якась визначена судом частка від його доходу. І тому фактично надаємо такі консультації постійно. І зрозуміло, що свої права вони захищають сьогодні активніше, і це є приємним. Разом з тим і чоловіки, знаєте, вони дуже так відверто прийняли цей закон, і спочатку навіть з недовірою ставились до нього, не вірили, що він буде працювати. Але потім, коли відчули весь цей, всі ці санкції. Так, коли вони вже побачили, що у нас справді там друга кума або ще якогось колегу мають до нього застосовані ці санкції, і він якби розуміє про те, що є такі обмеження в його правах, і фактично чоловіки навіть самі приходять, сплачують ці боргові зобов'язання, і сьогодні вони стали більш вимогливішими самі до себе, тому що фактично, якщо вони сплачують кошти, дають своїй дружині, там чи половині, чи стягувачу, дають налом, то беруть про це відповідні розписки, відповідні підтвердження, що вони заплатили ці кошти, так, щоб можна було тоді до державного виконавця пред'явити ці документи і можна було тоді вже розрахуватися з боргами. Ну, а наскільки зросли ці суми стягнень? Як набагато? Сума стягнень, знаєте, це таке поняття, по самому виконавчому документу ми її не бачимо до того часу, поки він не надійде до нас на виконання. Mm-hmm. Буває інколи виконавчий документ в зв'язку із тим, що він ходить по судовим інстанціям, іде процедура оскарження, там ще якісь моменти, він уже до нас приходить з великими борговими зобов'язаннями. Якщо там справа, в нас є, як для прикладу, справа тяглася з 15-го року, суд присудив боржнику 20 тисяч щомісячно сплачувати на своїх малолітніх дітей, то
зрозуміло, що коли цей документ прийшов вже в виконавчу службу в кінці 2016 року, то в нього дуже велика заборгованість була – 650 тисяч. Це такий резонанс, що фактично ми розуміємо, що це над цими боргами прийдеться довгенько працювати. Але разом з тим вже фактично описана квартира на 300 тисяч і виставлена на реалізацію. То це теж буде таким от нормальним результатом, тому що і навіть такі великі борги будуть погашені. Чоловік залишається без житла. Оці постанови про обмеження прав боржників, власне, певно, нам, мабуть, треба нагадати людям, які саме обмеження наклав цей закон, який з 6 лютого діє. Це заборона керувати транспортним засобом, виїзд за кордон, і ще якісь, я не пам'ятаю. Користуватися вогнепальною пневматичною зброєю і полювання. Тобто ж 4 такі постанови виносяться відносно кожного боржника, який має заборгованість сумарно більше 6 місяців. Якщо 3 місяці заборгованість, то вноситься до реєстру боржників. І це теж є такою відповідною санкцією, тому що фактично на сьогодні всі реєстратори, нотаріуси зобов'язані перевіряти реєстри боржників, і навіть якщо він хоче своє майно на когось кудись перекинути, переоформити, то він цього вже сьогодні зробити не може, тому що реєстр боржників не дає можливості здійснювати нотаріальні дії проводити. І тому тут такі питання уже виникають. Якщо це 6 місяців заборгованість сумарна, то зрозуміло, що санкції вже є більш такими жорсткими. Це вже 4 постанови виносяться зразу, одночасно, які направляються до різних органів. Це постанова, як вже ми говорили, про обмеження у праві керування транспортним засобом, обмеження виїзду за кордон, обмеження полювання і отримання відповідного дозволу на зброю. І ще одним таким вагомим аргументом в даній ситуації, в старому, так скажемо, у змінах у законі, є таке поняття, як соціальні роботи. І це вже діє, це на сьогоднішній день вже в нас працює, тому фактично ще ми його в своїй практиці застосовуємо активно. А до кого можуть застосовуватись ці роботи соціальні? І, скажімо, якщо він... чоловік, якому призначені ці роботи, якщо він якимось чином буде протестувати, да? От я там такого статусу, і тут я раптом буду вулицю підмітати, да, образно кажучи, є якісь санкції, щоб змусити виконувати рішення? Закон чужих дітей не буває, який вже набув такої народної назви. Він працює 3 місяці. Але яскравих таких прикладів, як ви назвали, достатньо багато. Тому що зрозуміло, що наша ментальність, мабуть, все ж таки спонукає наших боржників спочатку здійснити якийсь відповідний скандал для того, щоб можна було зосередити на себе увагу і, можливо, воно якось само собою там розтягнуться ці боргові зобов'язання. Така думка. Але коли вже потім, після першого походу до державного виконавця, він розуміє, що це все не є так безболісно і що фактично за все треба в житті платити, в тому числі аліменти своїй дитині і не створювати її економічний геноцид, то він тоді зрозуміє, що фактично це все треба сплачувати. Соціальні роботи застосовуємо до тих, хто немає в нього своїх доходів, хто працює нелегально, можливо, десь якимось чином переховується від сплати аліментів, або ж працює, отримуючи заробітну плату в конвертах. Інше майно, яке в нього є, там маєтки, автомобілі, вони там записані на різних осіб, на когось, да? Оформлені на різних осіб, і фактично перевіряючи його майновий стан, державний виконавець отримує нуль. Тоді він звертається, робить відповідне подання, складає постанову і звертається до суду для того, щоб можна було призначити соціальні роботи. Це дуже дієвий механізм. Дієвий на сьогодні, таких постанов у нас тільки в області складено вже більше, ніж 500. І направлено до суду, і вже 34 задоволених. Фактично ми сьогодні маємо 16 працюючих осіб. І вже є навіть кошти, які ми отримали за рахунок цих робіт і перерахували на рахунок дітей, це в сумі 20 тисяч. Фактично це тільки початок, 3 місяці діє закон. І зрозуміло, що ця робота тільки розпочата, але вже достатньо багато зроблено в цьому напрямку, тому що вже є відповідні результати. Ну, а ви от сказали, що є особи, які переховуються. От я знаю, що коли раніше це було, от немає людини ніяк стягнути ці аліменти, і фактично справа висить, дитина гроші не отримує. Чи зараз є от така система розшуку таких боржників, і чи є, наприклад, там якісь кримінальні заходи впливу на людей, які якимось чином все-таки пробують обійти, да, оцей закон?
Знаєте, прийняття цих змін до закону, вони дали дуже багато можливостей державному виконавцю. І наряду з тими, що використовувалися раніше, державні виконавці застосовують вже нові інструменти примусу, і в тому числі і використовують ті, які були раніше. І дійсно є ефективними заходи на сьогодні ті, що притягнення до кримінальної відповідальності. Це дуже важливо, тому що насправді цього, мабуть, більша частина нашого населення все-таки побоюється і таки розуміючи, що порушена кримінальна справа, вона тягне за собою великий кримінальний слід, і хвіст, і все решти, і зіпсована репутація. У нас тільки за цей період, тобі ж за цей рік відпрацьовано, вже 68 направлено заяв про порушення кримінальних справ. Державні виконавці самі не можуть на сьогодні направити таку заяву, вони спонукають до цього стягувача. Стягувачі якби з радістю на це відреагували, 68 заяв уже направили, і вже фактично в суді розглянуто, і трьох притягнуто до кримінальної відповідальності. Це значима цифра, це велика левова робота спільна із правоохоронними органами. І сьогодні, що стосується цих примусових робіт, то теж якби ми сподівалися на те, що буде багато скаржень саме таких рішень, але на диво їх нема взагалі. Тобі ж батьки, якщо ті, які не погоджуються, вони спочатку якби стають в таку позицію, що сплачувати все рівно не буду, потім розуміють, що все рівно вони будуть це робити, коли пояснюємо, що за цим є ще, якщо будуть ухилятися від виконання соціальних робіт, то фактично передбачається відповідальність, може замінено бути адміністративним арештом. І тому, фактично, уже в нас два подання таких є про заміну способу і порядку виконання даного адміністративного стягнення на адміністративний арешт. А скажіть, ще таке запитання. Досить також дискусійна така норма, що якщо людина має півроку заборгованості, здається, по аліментах, то мати, чи батько, вивозячи дитину за кордон, не зобов'язаний брати якби дозвіл у іншої сторони на те, щоб дитину повезти за кордон. Наскільки з прикордонною службою зараз вже налагоджена така чітка співпраця, щоб цю норму витримати? Знаєте, які повноваження не були б у того чи іншого державного органу, досягти відповідного результату можна тільки в тісній співпраці. І прикладом яскравим цьому є саме робота з прикордонниками. Тому що сьогодні тільки по нашій області, за нашою інформацією, за нашим обмеженням, не змогло виїхати 68 осіб, не перетнули в нашій області кордон. Не змогли. Тоді, якщо брати щодо даних довідок, то теж у нас вже 10 стягувачів звернулося за такими довідками, вони їх отримали і безперешкодно виїхали за кордон. Тому ця норма діє, і фактично сьогодні ті довідки, які видаються, вони обліковуються. І з проблемами з тим, що хтось не міг вивезти дитину, маючи на руках цю довідку, таких не було. Уже певний час такий дискусійний дуже був такий, я не знаю, дискусійне обговорення такого питання, як, наприклад, міністр соціальної політики заявляв, що якщо у людини мала пенсія, то її зобов'язані утримувати її ж діти. Чи ця норма якимось чином має право на життя, на вашу думку, чи вже, може, вона є, а ми не знаємо просто цього, щоб діти утримували своїх батьків, якщо в них недостатньо власних пенсійних надходжень для того, щоб нормально жити? Це норма діє, і вона давно була. І в нас на виконанні, більше того, скажу, є виконавчі документи саме такої категорії. Їх небагато. В практиці нема таких, скажімо, якихось резонансних там виконавчих проваджень, де б діти ухилялися від утримання своїх дітей. Але все-таки на примусовому виконанні 4 документи в нашій області є. Це невелика кількість, але все ж таки вони маються. Тобто ж є такі випадки, коли звертаються батьки для того, щоб сьогодні утримували їхні діти. Досить, в принципі, нетипово для нашого, якби, навпаки, іноді батьки допомагають дітям, да, як бувають складні ситуації. Ми говоримо сьогодні про людей, які там мають сплачувати аліменти, дотримуватись цього законодавства. Можливо, якісь поради є, да? Якщо сталося так, що люди живуть не разом, як убезпечити себе? Тому що іноді чоловіки приносять, здебільшого чоловіки приносять гроші, просто так дають в родину на утримання дитини. Чи повинні вони брати якісь тепер довідки про те, що я таку-то суму сплатив, щоб потім не мати проблем, да? Бо інші випадки бувають такі, що жінка потім скаже, я нічого не знаю.
Ну, ви знаєте, дійсно в цьому є сенс, тому що фактично кожен повинен доводити свою правоту і не лише в судовому процесі, а ще і при виконанні судового рішення. Якщо чоловік приходить і говорить, я весь час сплачував ці кошти, я весь час платив, давав там, купляв певні речі, платив за навчання, там, платив за інститут, там, за школу, ще за щось. І якщо у нього немає підтвердження, то це лише слова. Такого чоловіка ми можемо порадити йому звернутися до суду для того, щоб можна було суд врахував вже ці всі обставини і зменшив боргові зобов'язання. Він має на це право. Але сьогодні краще всього йому зрозуміло, що це все підтверджує. Документально. Якщо це є кошти, які він просто приніс і віддав дружині на утримання своєї дитини, він повинен від неї взяти хоча б якусь невелику таку заяву про те, що вона отримала дані кошти. Навіть якщо це десь буде спірний момент якийсь там у виконавчій службі, то в суді це все абсолютно просто відстоюється, тому що фактично всі засоби, які має на сьогодні суд, може встановити, ця довідка є фіктивною, чи вона є справжньою. Якщо є якісь можливості взяти там відповідні чеки, відповідні якісь виписки з того чи іншого реєстру оплат, то це треба обов'язково робити. Тому що державний виконавець просто слова не може пришити до справи. Тому йому обов'язково потрібно, щоб до справи докладалися матеріали, які підтверджували сплату цього боргу. Ну і найстрашніше запитання, чи будуть іще якісь новації у цьому напрямі від Міністерства юстиції? Так, ви знаєте, що сьогодні вже на сьогодні, у 15 травня, у першому читанні, вже був прийнятий законопроект, який знову ж таки зорієнтований на покращення умов і охорону прав дітей. І сьогодні ці новації, які будуть введені у разі, якщо Верховна Рада прийме його у другому читанні, а президент підпише, то вони будуть ще більш жорсткими, тому що фактично ми є нетерпимими до неплатників аліментів, і ми бачимо, що на сьогодні це дійсно діє, не тільки ми бачимо, українські громадяни теж це бачать. І жінки, сьогодні у нас є цілий ряд звернень, де пишуть, просто дякують за таке, що ну, людина не отримала ніколи цих аліментів. У нас є такі приклади, коли навіть от по місту Шостку, з Шостки 90 тисяч боргових зобов'язань, боржник тривалий час працював за кордоном, потім приїхав до Шостки, в нього був цілий ряд автомобілів, на які накладені арешти, знаходилися автомобілі в розшуку. І коли йому заборонили виїзд за кордон, він не зміг поїхати на заробітки, він прийшов і в один час за 13 років погасив борги. Зрозуміло, що для жінки це був просто такий якби подарок долі, да, тому що 100 тисяч отримала на дитину, ті, які ніколи не отримувала, вона навіть не сподівалась на них. У місті Охтирка є такий теж приклад, що боржник мав 48 тисяч заборгованості і вже впирався до останнього, коли вже призначили суспільно-корисні роботи і заборонили виїзд йому за кордон. Тоді він намагався вилетіти літаком, потім потягом його зупинили на кордоні, а потім автомобілем. І третій раз зупинили його на кордоні. То він прийшов і заплатив, за годину заплатив всі аліментні зобов'язання. Ну, а якісь ви можете назвати вже хоча б в першому читанні, але вже якісь є норми такі, що можна сказати, що вони більш жорсткіше будуть ставитись до людей, які не сплачують аліменти чи ухиляються? Так, ви знаєте, норми достатньо цікаві. Сьогодні вони знаходяться на загальному державному обговоренні. Це, перш за все, якщо буде заборгованість у боржника понад один рік, то йому змінюються і накладаються фінансові санкції. Тоді заборгованість у нього збільшиться на 20%. Якщо понад 2 роки, заборгованість виросте на 30%. Якщо понад 3 роки не сплачуються аліменти і більше, заборгованість зростає на 50%. Це така от, якби, фінансова санкція, яка буде, яка в цьому законі прописана. Знову ж таки, ще як свідком того, що нетерпимість до аліментів все ж таки в суспільстві наростає, є те, що в законі прописано, що фактично, якщо ти маєш боргові зобов'язання понад рік, понад 6 місяців, ти не можеш бути чиновником. Фактично це дає підстави, якщо понад рік заборгованість, для звільнення чиновника. Якщо ти хочеш, маєш намір бути прокурором, депутатом Верховної Ради, депутатом органів місцевого самоврядування, ти повинен обов'язково дати довідку про те, що ти не маєш ніякої заборгованості по аліментам.
І це якби є таким моментом, коли ми зараз обговорюємо про те, що ну досить голосно було заявлено про те, що є у високопосадовців навіть борги по аліментам, і вони їх не збираються гасити, якісь там, можливо, підключають елементи свого адміністративного впливу для того, щоб можна було ухилятись від їх сплати. То сьогодні вже якби буде, я так розумію, що прийнята пряма норма, яка буде говорити про те, що така людина просто не може, якщо вона не поважає свою дитину, то вона не зможе поважати її і український народ. Тобто буде людина подавати декларацію про доходи і паралельно довідку з... При працевлаштуванні на посади державних службовців, до органів прокуратури, до Кабінету міністрів, обов'язково буде прикладена довідка про те, що немає боргових зобов'язань сумарно понад 6 місяців. Також, що ще передбачається, що тепер, якщо не будуть виконуватись суспільні роботи, то буде кримінальна відповідальність. На сьогодні ми маємо адміністративну, так буде кримінальна відповідальність. Знову ж таки, якщо дитина на користь якоїсь стягнуто аліменти має фізичні вади, має інвалідність, то санкції, які передбачалися першими змінами, так, ті, які вже мають на сьогодні силу юридично, вони будуть застосовуватися із трьохмісячної заборгованості. На сьогодні ми маємо 6 місяців заборгованості, або з трьохмісячної заборгованості. Пільги також будуть і преференції податкові тим батькам, які сплачують аліменти. Це теж є цікавим моментом. Вони зможуть отримати, якщо сплачують аліменти або утримують дитину, платять за неї за навчання, вони зможуть отримати і фінансову пільгу відшкодування ПДВ. Так. Вони теж матимуть на це право. І якщо дитині не сплачував батько понад 3 роки аліменти, то такі батьки будуть позбавлятися права на звернення до суду на своє утримання у разі такої потреби, коли там вже будуть в прихильному віці. Так. Ну і інші, цілий ряд санкцій, дуже багато санкцій вводитиметься. І я б хотіла звернутися зараз до народних депутатів і закликати прийняти цей законопроект для того, щоб можна було забезпечити права всіх українських дітей, а їх в Україні 600 тисяч. На яких сплачуються аліменти, да. Їхні матері, батьки, які є стягувачем по виконавчим документам, вони просто чекають на цей законопроект і на те, щоб проголосували за народні депутати. Бо чужих дітей не буває. Кожна дитина має право на гідне життя. Так. Дякую, Ірина Петрівна, за нашу розмову. Дуже багато цікавого ми, безумовно, почули. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про нове в частині активізації роботи з боржниками, які мають проблеми з виплатою аліментів на утримання своїх дітей. І в нашій студії працювала Ірина Свистун, начальник головного територіального управління юстиції в Сумській області. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.